27 березня були внесені зміни до розпорядження міського голови від 17 березня 2020 року. номер 60 про додаткові заходи спрямовані на запобігання розповсюдження в місті Славутич гострих респіраторних вірусних інфекцій, спричинених коронавірусом. З повним переліком цих змін можна ознайомитися на сайті міської ради. А на основних з них зосередив увагу славутичан, заступник міського голови Віктор Шевченко. Що стосується розпорядження міського голови, так дійсно з рахуванням тих змін, які прийняті Кабінетом міністрів України, дещо введені також зміни і на території міста Славутича, зокрема, Надано дозвіл на не дозвіл, а в перелік суб'єктів господарювання, які проводять свою діяльність в період карантинних обмежувальних заходів, додано в мережі СТО, магазини, які здійснюють реалізацію ветеринарних препаратів, кормів. Для тварин надають допомогу ветеринарну ветеринарну допомогу допомогу тваринам. Також обмежено діяльність ринку на ринків на території міста Славутича і. Магазинів, розміщених на них на території ринку, це вимушений захід. Хоча хотів би зазначити, що та мережа продуктових магазинів, які сьогодні діють в місті Славутичі, вони справляються з тим, щоб забезпечити продуктами харчування населення, населення міста. Так, я знаю, що, наприклад, в місті Чернігові. На минулому тижні продовжено було роботу ринків, однак ми розуміємо, що на ринку практично неможливо дотриматись тих всіх рекомендацій щодо дотримання вимог санітарних, протиепідеміологічних, і тому ми обмежили роботу роботу ринку. Також ми знаємо, що обмежено і кількість відвідувачів в магазинах, які мають приміщення для обслуговування. Це не більше однієї особи на 10 квадратних метрів. І хотів би подякувати і адміністрації власникам магазинів, що вони дотримуються, дотримуються цих цих вимог. Не дивлячись на карантинні заходи, славутичани все ж таки порушують відповідний режим, відвідуючи спортивні та дитячі майданчики. Славутич вже 14 днів живе в умовах надзвичайної ситуації. З 18 березня на території міста Славутича встановлено режим надзвичайної ситуації і цей період ми повинні усвідомлювати, що від кожного з нас залежить наскільки успішно Славутич пройде той складний період, який проходить ця держава. Хотів би відмітити, що практично на сьогоднішній день всі області в усіх областях України виявлено випадки захворювання на COVID-19. і це змушує нас дотримуватись цих обмежувальних заходів. Які є вимушеними на сьогодні і необхідними для безумовного їх виконання. Хотів би також повідомити, що ми знаємо у зв'язку із ситуацією в Україні посилену відповідальність, зокрема адміністративну. Відповідальність і фізичних осіб за порушення карантинних заходів. Це сьогодні штрафні санкції від 17 тисяч від 17 до 34 тисяч на, кожну, на кожного порушника. На суб'єктів господарювання, які не дотримуються карантинних заходів, від 34 до 170 тисяч. Гривень встановлена адміністративна відповідальність і тому просив би ще раз дотримувати всіх карантинних обмежень, які сьогодні діють в місті Словутичі. Ми спільно діємо тут із міським відділенням поліції, залучаємо добровільну народну дружину для того, щоб пішими патрулями контролювати дотримання. Всіх обмежувальних заходів поки що обмежувалися попередженнями, але якщо буде, будуть встановлюватись і продовжуватись такі факти, то змушені будемо все ж таки прийти до. Притягнення таких осіб, таких громадян до адміністративної відповідальності і просимо з розумінням до цього відноситись і перш за все усвідомити свою особисту відповідальність, і тим більше. Кодексом цивільного захисту передбачено, що громадяни зобов'язані дотримуватись карантинних обмежень. Крім того, тепла погода у вихідні спонукала чимало славотичан до виходу у ліс на пікнік чи шашлики. А за це передбачені штрафи. Порада одна, все ж таки, є залишатись вдома. Сьогодні всі радять і практика. Країн західної Європи також підтверджує, що в тих країнах, де були встановлені більш жорсткі обмежувальні заходи до пересування громадян, вони мають менші показники щодо захворюваності, і той, хто раніше це такі режими ввів, вони не мають таких сумних наслідків поширення хвороб. Наостанок поцікавилися про пункти контролю при в'їзді в місто. Ми звернулися до головного управління національної поліції в Київській області щодо залучення особового складу національної гвардії, зокрема частини 3041. І при вирішенні даного питання такі пункти контролю, принаймні на в'їзді в місця Славутича з боку Чернігова, такий пункт буде розгорнути. Прохання водіям із розумінням поставитися до даної ситуації і не чинити опору, якщо ваш автомобіль попросять зупинити. Наразі ж пункти контролю ще не діють. Загалом, вже за період ведення надзвичайного стану через пандемію коронавірусу, в місті проведено ряд дій з метою запобігання розповсюдження хвороби. По-перше, те, що встановлені карантинні заходи, обмеження до суб'єктів господарювання, проведення масових заходів, проведено всі першочергові. Роботи по підготовці словутийської міської лікарні до обсервації прийому пацієнтів хворих на COVID-19. забезпечено на сьогодні лікарні принаймні на перший період роботи захисними засобами, дезінфікуючими засобами, надано допомогу відділенню екстреної. Медичної допомоги в забезпеченні засобами індивідуального захисту бригад, засобами для оброблення транспорту, це костюми, захисні комбінезони, респіратори. І сьогодні. Відпрацьовуються всі повідомлення, офіційні повідомлення. від Міністерства охорони здоров'я щодо осіб, які прибули із за кордону. Таке ж звернення ми направили ще й до Державної прикордонної служби України щодо надання інформації про осіб, які з 12 березня. Прибули із інших країн, і які місцем реєстрації, яких є Славутич спільно з поліцією на народною дружиною всі ці дані відпрацьовуються. Також по всім випадкам відпрацьовують сімейні лікарі з тими особами, які підписали декларацію, і до даних громадян доводиться їх зобов'язання, які вони взяли на себе при підписанні декларації про самоізоляцію. Також на сьогоднішній день всі управляючі компанії забезпечені дезінфікуючими розчинами в необхідній кількості для обробки місць загального користування. В житлових будинках і тут прохання до уповноважених осіб від будинків, здійснювати контроль і співпрацювати з управляючими, з управляючими компаніями. Постійно ведеться моніторинг із мережею аптек щодо наявності засобів захисту і засобів для. Дезінфікації рук, засобів гігієни і така інформація щодо наявності надається в міському на міському сайті. Однак ситуація така, як і в усій практично країні, є дещо труднощі із наявністю цих засобів індивідуального захисту у постачальників. Отож, закликаємо Славутичан не порушувати карантинні заходи та не виходити без зайвої потреби із дому.